Хотел только додать, что на шильде, яку ми сьогодні святили, там є вияв крижа. І цей криж взятий з його книги, ну сам не тільки криж, а вся ця взята з книги «Змагарні дороги». Про її казав господар Олесь Кот. Ну, він много казав, можливо, многие не зрозуміли, що вона перевидавалася, ця книга, у Білорусі, вже при Лукашенку. Це, здається, був 94-й год, але вже був Лукашенко, і він був до 94-го. І Лукашенко в 3 рази скоротив приказом тиражі цієї книги. Тому цікаво, що вона була видана при Лукашенку. За 2 тижні вона розійшлася у Білорусі. Чому я кажу про криж? Бо немного хто з письменників на своїх книгах виставляє криж. А криж він виставив, тому що це криж життєвий. Він написав... В 2002 годі побачив? Не побачив. І коли освічається або криж, або вияв крижа, тому спеціальне свячення як криж, це була шильда свяченик. Як чоловіку, який або загинув за батьківщину, або смерть попрацював нею. Так само я хотів сказати, що як чоловік він був вельми віруючий. Він завжди приходив в церкву, і він співав у хорі. Уже жінки тоді не могли співати старіші, уже хто помер, хто був у шпиталях. Але як з тих опошніх старіших людей, він приходив завжди в храм. Приїжджав так само ще Борис Кірка. Вони часто вдвох тільки співали, але відали, що треба протягувати справу церковну. І коли він їздив в Білорусь, то він навіть приходив на Могліці там і читав молитви. Но от люди дивувалися, що звичайно святоров запрошали, але він не хотів московських святоров запрошати, православних, і він сам з людьми читав просто молитву на могилах, і люди дивувалися, що він ведає молитви і читає їх. Тому я б хотів підкреслити, що треба пам'ятати про таких людей, які, я думаю, що віра в його житті шмат чого зіграла в його творчості. Тому що, дякуючи вірі, чоловік він бере сили від Бога, бере натхнення і може створяти такі от речі, як казали, що навіть вночі він робив. Дякую. Ну так, і він був так само серед 3 людей, які започаткували парафію. І ось тут є здимок, це 1948 год, коли білоруси приїхали, був вже такий святар Михась Мігай спочатку. І він проводив службу. І вже лічили, що це білоруська церква, хоча вона не була ще зареєстрована, не оформлена, але вже вони в одній з англіканських храмів вони служив святар, і було, бачите, який хор там, і він стоїть сподар Акула посередині, його жінка, так само, і інші люди, яких я не відаю абсолютно. Тому дякую, вічна пам'ять. Дякую.